Страх, розпач, шок – усі ці емоції нам добре знайомі сьогодні під час війни. Однак вони набагато сильніші тих, хто травмований війною не тільки психологічно, а й фізично. Нерідко разом з кінцівками поранені українці втрачають внутрішню рівновагу та віру в майбутнє. Тож як попри це жити далі та як повернути собі здатність контролювати власне життя – зараз дізнаємося. Заново вчитися жити. А як інакше? Повністю з нуля приспособлюватися до нового життя. До людей, перш за все, потрібно доносити інформацію, які є проекти, і де хто може що отримати. І, бо вони розгублені зараз. Вони в стражданнях, хтось психологічних, хтось у фізичних. І оце недостатність інформації, бо що завгодно можна почути в інтернеті, крім конкретних інструкцій, що я маю робити, якщо в мене оце, я йду сюди. Я зі своєї сторони бачу тільки те, що якщо хтось розумніше за мене придумає якусь програму, психологічну підтримку, я це зі своєї сторони можу підтримати тільки грошима. Це ж не роботи працювати з ними психологи, тобто не де в світі ці втрати. Не проходять самостійно. Це людина сама повинна, мені кажеться, якось себе до кучі зібрати і сама себе заспокоювати і просити Бога далі жити якось. Треба в житті мати якусь мету. Це дуже допомагає. Особисто мені допомагає моя дитина не здаватися. Йти вперед і робити все можливе.